Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І сьогодні в наших гостях керівник Дніпровського академічного театру драми та комедії Сергій Мазаний. Вітаю вас. Вітаю. Отже, сьогодні говоримо про рік війни, рік великої війни по всій Україні. Пане Сергію, яким був цей рік для театру? Культурний фронт. Так, дійсно, я думаю, що про це одним, мабуть, таким подією скаже про цей весь рік війни, скаже одна наша подія, яка відбулася 24 лютого в річницю війни. Це те, що наш театр, єдиний театр з усієї України, представляв Дніпропетровський регіон у Києві на сцені театру імені Лесі Українки Національному театру з виставою «Всупереч». Ми дякуємо, до речі, за підтримку нашої ініціативи голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Кошука, Національний музей Революції Гідності, місто Київ, театр Лесі Українки, який відгукнувся. І для нас великою честю було саме в таку дату, яку там чекали всі, я думаю, з острахом якимсь, да, всі чекали, а нам пощастило, в Києві ні одної тривоги не було взагалі за весь цей день. Тому вистава пройшла прекрасно, було багато глядачів, були сім'ї військових, були загиблих сім'ї, були навіть сім'ї азовців, було дуже багато і воїнів, які зараз на ротації. Тому вистава пройшла дуже тепло, сприйняли дуже класно, і ми пишаємося, що саме, що нам вдалося це зробити, по-перше, 24 лютого. І для нас це теж такий був заряд на наступний, в принципі, рік. Для нас, для театру, як він пройшов, ви знаєте, я думаю, що варто зазначити, що він для нас пройшов у великій роботі, бо, в принципі, я зараз впевнений, і це не моя думка, це вже відомий факт, що робота рятує. І ми за цей рік війни, починаючи, ми почали працювати з липня місяця, вже так більш-менш активно. То за ці півроку, фактично, да, ми зробили 6 прем'єр. Це, повірте, це і в мирний час дуже багато, а в військовий, коли між тривогами, між якимись проблемами, між якимись там відсутністю світла, да, і таке інше, то це взагалі якась така історія незрозуміла для нас самих, як це так трапилося, але все ж таки всі такі, всі весь творчий склад, актори, працівники театру, всі, які задіяні в цьому процесі, натхненно працювали і продовжуємо працювати. І я бачу, як це, наскільки це рятує дійсно, наскільки це тримає в тонусі, в настрої, в розумінні того, що це дійсно корисна історія. І знаєте, коли такий був випадок, я хотів би про нього зазначити, у нас є вистава наприкінці часів. Дуже важка така тема про Чорнобиль і про ну, там така трагедія. І до нас попросилося, позвонили нам з госпіталю, кажуть, у нас є військовий хлопець один, його, він хоче на виставу, бо ну, треба психологічно йому допомогти. Кажу, у нас є така тяжка вистава, слухайте, ну може якось ми наступним разом. Ну коротше, ні, треба прийти. Ну ми боялися, так як це все буде. Після вистави цей хлопець абсолютно з таким яскравим поглядом каже, я хочу жити, я прямо, він настільки надихнувся, що просто для нас це було таким, знаєте, знаком, що, ну, по-перше, треба працювати і не зупинятися, це перше, і театр дійсно лікує, а по-друге, що нашим хлопцям, нашим воїнам потрібна допомога, і не тільки воїнам, а й людям, які знаходяться в тилу, тому що, не секрет, да, часто спілкуючись з військовими, вони говорять, що інколи страшніше тут, тому що коли ця сирена, ти не знаєш, де ця ракета, чи вона є, чи її немає, а на війні там все зрозуміло, ось є ворог, ось є ти. Ось пішов взрив, ось, ну, тобто все як більш-менш зрозуміло. У нас же ці страхи, вони, ну, якби, мені здається, ще такі, знаєте, психологія, вона ще більш, мабуть, страшна, ніж сам факт того, що відбувається. Тому працюємо потужно, планів дуже багато. От за цей рік війни ми представили Дніпропетровський регіон у Румунії, в місті Яси, на фестивалі. 1 жовтня давали там виставу. До речі, 3 дні тому я теж давав інтерв'ю на румунському національному телеканалі. І було цікаво, як ми живемо, як ми працюємо.
Кажу, живі, здорові, не переживайте, працюємо потужно, 6 прем'єр зробили, і вони такі прямо, ну, як це так може бути? Ну, може бути. Україна сильна нація. І непереможна. Українці сильні, так, тому працюємо. Якщо говорити про ці 6 прем'єр, які, власне, зробили протягом важкого року, що це за прем'єри? Ми почали, ну, треба сказати і почати з того, що ми списали 25 лютого 2022 року, списали 29 вистав. Це було от вирішено в один якийсь момент. Це вистави російських авторів і вистави російської мови, які в нас ще були на той час. І деякі вистави у нас були заплановані для постановок, деякі ми от взяли з точки зору рефлексії на сьогоднішній день, на відчуття того, що треба робити сьогодні. Тому це в основному нелегкий жанр. Це трагікомедії, це трагедії, це драма. А от навіть якщо ми зробили от комедію передостанню «Барбершоу», то це комедійний детектив. Це теж не просто якби комедія там побутова, да? Це комедійний детектив, і це інтерактивна вистава. Друга дія у виставі – це повністю наш актор, слідчий, він працює з залом, і саме зал, саме глядач визначає, там по п'єсі відбулося, злочин відбувся, і саме глядач визначає, хто злочинець. Тобто це повністю інтерактив з залою, це повністю з глядачем, глядач повністю приймає в цьому участь. І це дуже цікаво. І більше того, я вам хочу сказати, що саме ця вистава, в ній немає запланованого фіналу. Ми не знаємо, який буде фінал, бо глядач його сам визначає. Це дуже цікаво, тобто глядач, приходячи на виставу, може побачити абсолютно різні фінали. В залежності від того, що їм буває. Тому, але зараз, дивіться, зараз ми... На 14 лютого, на День закоханих, ми зробили теж прем'єру, виставу «Спальня Сальвадора» за п'єсу Альдо Бенедетті. Це така історія жінки, яка, ну, скажімо так, по своїй природі керує чоловіками, от, якщо так можна сказати. Да. Тому треба така більш легка така комедія, більш, але все ж таки там теж є суть, якщо зазирнути і подумати, то там теж є глибока суть, там трансформація любові, я би так сказав. І теж там не тільки про сміх, там не тільки про відпочинок. Далі ми зараз готуємо прем'єру на День театру, велику прем'єру на великій сцені. Це буде п'єса «Касандра» за однойменною п'єсою Лесі Українки 25-26 березня. Я пропоную про неї окремо поговорити, бо там є що розповісти. Далі от у нас заплановано на квітень вже п'єса японського драматурга Кокімітані, називається вона «Академія сміху». І незважаючи на таку, якби, начебто легку назву, да, дивимося на слово «академія». Тобто звертаємо увагу на слово «академія». Ну і плани на травень, там у нас литовська драматургія є ще, люча вистава, там мелодрама, такий жанр більше. Ну, тобто, балансуємо, дивимося, що глядачу цікаво, і в принципі, мені здається, що зараз палітра репертуару дуже велика, і кожен для себе знайде якусь свою виставу, яка йому буде до вподоби, ну це 100%. Пане Сергію, ви почали робити такі тематичні вікенди. Розкажіть про це детальніше. Да. З задоволенням. От вже зовсім скоро, да, у нас буде 1 березня, починається весна, починається настрій відповідний, сонечко. І ми вирішили, що буде доречно для нашого глядача такий свято весни, вікенд під назвою «Свято весни», і в нас будуть 4 вистави про кохання. Там «Діагноз кохання», «Лавкод», «Занадто дружний таксист» і та ж «Спальня Сальвадора», прем'єра, яка відбулася 14 лютого. А далі ми плануємо, скоро вже з'явиться у продажу, «Вікенд сміху». До Міжнародного дня сміху у нас буде дві наші комедії найкращі. Це той же «Барбершоу»,
принципі, це детективна комедія. І «Занадто дружний таксист» вистава, яка вже там 16 років поспіль в нашому театрі працюється, і грається, і вже покоління не одне виросло, і на якісь із вистав 22 рази, здається, людина вже була на цій виставі. Ну, тобто це, я не знаю. Фантастично. Люди, і ми вирішили, що значить вона в топі, значить вона повинна бути на «Вікенд сміху». Тому от далі ми там плануємо «Дні Європи», ну і так далі, так далі. Так що, ще один у нас є цікавий, крім тематичних «Вікендів», у нас ще один цікавий творчий проєкт під назвою «Автограф». Я б хотів теж на ньому зупинитися, тому що це такий досвід, коли ми його запускали, ми, чесно кажучи, не знали, наскільки це буде до вподоби глядачеві. Ми теж почали у вересні місяці над цим працювати. Це чітка п'єс. Це відбувається таким чином, що ми читаємо п'єсу, яку беремо до роботи. От зараз уже там ми розуміємо, що не всі п'єси ми будемо брати до роботи. Але, в принципі, до цього моменту ми читали ті п'єси, які ми хочемо взяти в репертуар театру. Це цікавий досвід. Вже з'явився свій глядач постійний. Ми вже його бачимо. Дякуємо, до речі, тим людям, які приходять на автограф. Це не чому автограф? Тому що в кінці чітки кожен з глядачів, це камерна, зовсім камерна історія, 40 місць, це наше кафе. Автограф, де ви можете паралельно з прослуховуванням п'єси і чіткою акторією можете замовити собі каву, чай, посидіти, поспілкуватися, і актори читають для вас п'єсу. Без декорацій це все відбувається, без нічого. Це просто от актори сидять і читають п'єсу. Тобто це драматургія, але вже в такій акторському переживанні того, що відбувається. Там та ж «Академія сміху» ми недавно читали, дуже цікавий був досвід, люди реагують. І цікаво, знаєте що, потім уже, коли п'єса береться до роботи, і вже над нею працює режисер, творча команда, ті ж самі люди, які були на чітці, приходять тоді на виставу, і ми спілкуємося, вони говорять, ми думали, що тут буде не так трошечки. Тобто, вже включається фантазія. Людина, коли слухає, вона щось собі уявляє, як це має бути, там, який має бути актор. Тобто, можна порівняти з тим, як людина читає книжку, абсолютно, а потім дивиться абсолютно. Фільм. Кіно, да, і це вже абсолютно може бути інша робота, абсолютно інша. І це нормально. Тому що це вже інше творіння. І от в цьому сенсі дуже цікавий проєкт, користується попитом, і нам цікаво теж в цьому рухатися. Ми вже тепер беремо п'єси, які нам за тою чи іншою тематикою цікаво з глядачем проговорити. От там 28-го, сьогодні у нас 27-го, завтра буквально буде у нас чітка п'єси «Бабуня з дідусем займаються сексом». Така цікава назва. Це скандальна п'єса. В нас на завтрашній день фейс-контроль допускаються тільки жінки. А чому так? Ну, тому що така тема. А це ви зацікавили? Будь ласка, приходьте побачити. Зацікавили. Завтра о котрій? О 18-й. О 18-й. Да. Добре. Також ви перед ефіром розповідали, що у вас з'явилися молоді актори. Так, так, так. Це дуже, дуже приємно, що сьогодні є така молодь, яка цікавиться і культурою, і театром. І от уже в лютому місяці були випускні екзамени в нашому коледжі. До нас прийшли двоє хлопців і одна дівчинка. Ми взяли їх на роботу, зараз працюємо, вводимо їх вистави, вони вже відіграли в нашому театрі декілька вистав, бо в жовтні місяці, коли у нас був конкурс, ми їх побачили, запропонували їм так, проєктні роботи такі, вони в виставах брали. Тому вони вже нашу сцену трошки знають, вже знають наш колектив, вже себе показали певним чином. Ну а далі триватиме робота, подивимося, все залежить від них, наскільки вони хочуть бути професіоналами справжніми, далі все в їх руках. Чи плануєте кудись їхати, десь ще показувати, так, вистави, тобто гастролі? Ви знаєте, зараз нас запрошують, незважаючи на те, що така ситуація, але є певний культурний голод в тих же там містах, як Запоріжжя, Харків, Полтава. Нас дуже багато запрошують, там в Запоріжжя ми поки що не їдемо. В Харків плануємо, будемо дивитися по ситуації.
Зараз ми пройшли відбір на фестиваль у Кракові в Польщі, на фестиваль «Схід-Захід», який триває з 17 квітня по 24 квітня. Маємо надію, що ми туди потрапимо, готуємося принаймні до цього. Будемо представляти Україну. Це міжнародний фестиваль, тому для нас це теж буде такий виклик. І наша вистава «Шлюбний сезон» називається «Або Додо». От ми її повеземо до Кракова. Тому, ну а далі, в принципі, поки що плануємо по Україні, якби, да, міжнародних таких гастролів у нас поки що немає. Дивимося гранти, дивимося якісь співпрацю. Німеччина нас запрошує на, ну там більш стажування, така історія більш пов'язана з тим, що вони надають можливість простажуватися нашим акторам, якимось технічним працівникам. Ну тому, знаєте, зараз, ну, якби важка ситуація, війна, але з одного боку якісь ворота закриваються, з іншого боку якісь двері відчиняються. І те, що зараз Європа, Україна, в принципі, зараз всесвітньо на виду, да? І Європа, їй дуже цікаво, які ми українці, вона для себе відкриває українців. І мені здається, що це для нас великий шанс дійсно показати, що ми того варті. Я дуже багато разів був за кордоном в різних країнах, і Італія, і Англія. І хочу сказати, що українці дуже сильні, дуже талановиті, працелюбні. І в нас є всі шанси бути достойним європейською державою, представляти, я не знаю, будь-що, будь-де, дуже достойно, абсолютно. Більш того, зараз українці знайомляться з самими собою, зі своєю культурою та бачать, власне, величезний скарб нації, який у кожному з нас насправді. Так, більш того, в театрі. Тож ходіть в театр. Так, 100%. Запрошуємо всіх до театру, бо театр – це про емоцію, театр – це про нас з вами сьогодні. І я впевнений в тому, що кожен для себе, приходячи до Драмікому, знайде ту виставу, яка буде йому до вподоби, і прийде не 22, а 23, 25 і 30 разів. Так що запрошую. Обов'язково, обов'язково. Дякую вам. Дякую. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з Сергієм Мазаним, керівником Дніпровського академічного театру драми та комедії. Говорили про рік Великої війни, про репертуар, про прем'єри і плани на майбутнє. Дякую, що були з нами. Зараз телеканал відкритий, перемикається на національний марафон «Єдині новини».